Добрий вечір усім, хто сьогодні разом з нами по обидва боки екрану. Тут в студії наші гості, наші шановні експерти. Усі, хто зібрався, як завжди, по четвергах на телеканалі «Миколаїв» в програмі «Контраргумент», щоб обговорити найактуальніше, найцікавіше, найважливіше питання нашого життя, як завжди, з найосвіченішими, найвпливовішими, найзнаковішими людьми нашого міста і нашої області. Я не випадково сьогодні такі щедрі на епітети, адже справді ви трохи згодом побачите, що в нашій студії повно людей, кожен з яких є просто справді певним знаком у тій галузі, яку він представляє. А говоритимемо сьогодні про освіту в культурі, про культуру в освіті також. Освіта і культура – така тема нашої програми. Чи затребувані фахівці, яких готують наші освітні заклади, а як виявилося, практично усі, навіть суто технічні, такі як Чорноморський суднобудівний університет, також готують фахівців, яких можна назвати представниками культури. Чи затребувані ці професії, чи як легко знайти роботу цим людям, чи вдало пристосовуються до вимог часу різні заклади культури. Взагалі, який рівень культури у наших містян, про все це ми говоритимо сьогодні у нашій програмі. А для початку подивіться коротенький сюжет, який і введе нас в курс справи. Будь ласка. Вже скоро стіни своїх альма-матер покинуть студенти напрямку культури і мистецтв. На даний момент в багатьох миколаївських вищих навчальних закладах, окрім основної спеціалізації, є і додаткові – культурного спрямування. У Миколаївському національному університеті імені Сухоминського є кафедра музичного мистецтва та соціальної роботи, університет кораблебудування готує дизайнерів і так далі. Щодо профільного ВНЗ, Миколаївської філії Київського національного університету культури і мистецтв широко випускає режисерів, культурологів, організаторів дозвілля, різноманітних дизайнерів, хореографів, диригентів, вокалістів, музикантів, художників та бібліотекарів. Згідно з даними Єдиної державної бази з питань освіти на 2014 рік, ліцензований обсяг студентів, яких має право навчати університет, перевищує 3 тисячі осіб. За даними Департаменту освіти, науки та молоді Миколаївської облдержадміністрації, у 2015 році вищі навчальні заклади культури, а це Миколаївська філія Київського національного університету культури і мистецтв, Миколаївський коледж культури і мистецтв та Миколаївське державне вище музичне училище загалом випустили 940 осіб. Відповідно до інформації обласного центру зайнятості за 2015 рік по Миколаївщині кількість вакансій культурно-мистецьких спеціальностей складала 284. Найбільш затребуваною була спеціальність музичне мистецтво – 62 вакансії. Найменш затребуваною – менеджер соціокультурної діяльності – лише 3. До цього списку увійшли спеціальності – хореографія, народна художня творчість, театральне мистецтво, культурологія та інші. Пропозиції заробітної плати для цих вакансій складають від мінімальної до 3 тисяч гривень. Наскільки критична така різниця у показниках та де зможуть реалізувати себе сповнені енергії та знань студенти-випускники? Питання до студії. Отже, саме зараз, саме час представити тих наших гостей, які відповідатимуть на ті питання, які були порушені у сюжеті Катерини Лисюк. Будь ласка, Олександре. Вітаю вас. Перший гість – Тарас Кремінь, народний депутат України. Доброго вечора. Доброго вечора. Наталя Федотова, директор Миколаївської філії Київського національного університету культури і мистецтв. Надія Іванова, голова постійної комісії обласної ради з питань культури, науки і освіти, сім'ї, молоді та спорту. Вітаю вас. Добре. Михайло Димитров, начальник управління культури, національностей та релігій Миколаївської обласної державної адміністрації. Переходимо до наших експертів. Перший майданчик. Наталя Ткаченко, директор Миколаївської обласної бібліотеки для юнацтва. Вітаю вас. Сергій Макарчук, кандидат історичних наук, доцент кафедри соціально-гуманітарних наук Миколаївської філії Київського національного університету культури і мистецтв. Ігор Пох, журналіст та публіцист. Наталя Баштова, директор Миколаївського обласного центру народної творчості та культурно-освітньої роботи, заслужена артистка України. Переходимо до другого майданчика. Сергій Мицик, виконуючий обов'язки директора Миколаївського коледжу культури і мистецтв. Олег Соколик, начальник управління у справах сім'ї, дітей та молоді Миколаївської міської ради. Юрій Любаров, краєзнавець, директор комунального підприємства «Культурно-ігровий комплекс «Дитяче містечко Казка». І завершує
наш пул гостей. Олександр Промкевич, директор Інституту філології Чорноморського державного університету імені Петра Могили, літературний критик. Вітаємо вас. Отже, як бачите, я не тільки не перебільшував, а навіть трохи зменшив ту кількість титулів, які, на які заслуговують наші гості. Я дуже радий, що вони сьогодні в нашій студії, і це обіцяє дуже цікаву розмову. Перш ніж передати слово нашим гостям, які зазвичай за традицією по хвилині висловляться на початку нашої програми, я хочу запропонувати вашій увазі дещо задовгий, але дуже цікавий сюжет Олександра Молодцова про те, як заклади культури, зокрема музеї, театри та бібліотеки, прилаштовуються до сучасних реалій, до вимог часу, як це у них виходить, і взагалі, чи варто зараз у час інтернету, у час, коли варто тільки доторкнутися до кнопки на комп'ютері, ти отримуєш доступ до усіх досягнень світової культури, щось робити у культурі місцевій. Будь ласка, подивимося цей сюжет. Миколаївський обласний краєзнавчий музей – одна з перлин культурної мапи Миколаївщини. Унікальне місце збереження великої кількості артефактів минулого нашого краю. У новій будівлі з новими експозиційними залами – це не лише простір для тематичних виставок, але й для персональних експозицій, місце проведення презентацій книг для культурних подій. Сучасний інтернет-сайт з можливістю проведення віртуальної екскурсії, тематичні групи в соціальних мережах – все це допомагає розширити потенційну аудиторію. Але головне – якісні і насичені експозиції. Звісно, вони спілкуються. Це сьогодні сучасні технології, без цього ми теж не можемо. Ми йдемо в ногу з часом. Коли інформація поступає дуже швидко, тоді, відповідно, швидко робиш вивод о тому чи іншому події. Суть в тому, що найголовніше, щоб прийшов посетитель, це на предмет, на ту виставку, на експонат, которому 100 і більше років. От в цьому вся прелість, і коли люди узнають об этом, їх не треба оповіщати, їх не треба там предупреждати, вони самі приходять, бачать і потім дають свої відзиви. Бібліотечна справа теж в останні роки відчутно змінилася. Часи, коли бібліотеки були лише місцем для зберігання книг і читальним залом, давно минули. Сучасні міські бібліотеки – це не лише книгосховища, це комп'ютеризовані центри для зберігання і пошуку різноманітної інформації, місце проведення тематичних виставок, тренінгів та просвітницьких заходів, мовних курсів. Одна з таких – Миколаївська обласна бібліотека для юнацтва. Щорічно до 11 тисяч молодих відвідувачів. Крім того, до 40 тисяч віртуальних читачів торік скористалися оцифрованими ресурсами бібліотеки. Моніторинг інтернет-відвідувань теж дає уявлення про те, чого ж нині потребує сучасний читач. Ми з цього починаємо ізучення читательських інтересів. Це є основою нашої роботи. Кожен рік ми підводимо ітог і виводимо топ-десятку наиболее читаемых книг в нашей библиотеке. И вот буквально в периодике, по-моему, в «Вечернем Николаеве» вышла статья. Но кроме того, что у нас высылано на сайте, у нас на наших аккаунтах в соцмережах такой материал, мы имеем очень хорошо укомплектованный фонд книжный и периодическими изданиями, порядка 80 тысяч, и порядка периодических изданий, порядка 200 названий. Естественно, каждое название обговаривается, когда мы выписываем. Разом з молодими читачами молодіють і підходи до роботи самої бібліотеки. Сучасний інтернет-сайт, активність у соціальних мережах, стрічка новин допомагають якомога точніше виявити читацькі уподобання своєї цільової аудиторії. Ми почали недавно такі активничати в соцмережах. Ну и, честно говоря, в общем-то, я была инициатором, и я проходила первой. Мой личный аккаунт – это фактически аккаунт библиотеки. Но сейчас у нас есть сотрудник, который отвечает за это, за раскрутку через Facebook, через ВКонтакте, через Twitter и так далее, и тому подобное. Ну что, это тоже очень эффективно. Але основне – насичені тематичні експозиції і книжкові виставки. –
як недавня книжкова стилізація у дусі Туманного Альбіону для бажаючих опанувати англійську мову самостійно або у рамках шкільного курсу. Це і нове графічне вираження, дизайн, зрештою навіть викладка книг інша. Нові форми роботи, нові читачі. Эта инсталляция возникла не случайно, потому что 2016 год объявлен годом английского языка, годом изучения английского языка. И Всеукраинская библиотечная ассоциация, молодежная ее секция, предложили провести вот такую книжную выставку «Книжковый Биг Бен». Она оказалась очень эффективна, потому что, во-первых, мы представили, максимально представили все книжное богатство, так сказать, которое в помощь изучению английского языка, тексты, то есть художественная литература Англии. Мы еще даже вот придумали, спевая в оригинале о Beatles, затем путешествия, значит, по странам, которые англоязычные. Театральна справа відрізняється і наповненням, і формами роботи, навіть часом, коли можна доторкнутися до зразків цього виду мистецтва. Робота перед аудиторією, передати емоції – все це вимагає не лише майстерності виконавця, але й готовності глядачів сприймати такі перевтілення. Кожному своє. Театральне мистецтво виховує, формує смаки, надає естетичну насолоду. За великим рахунком, основні його особливості та норми з'явилися дуже давно – однак основоположними є і сьогодні. Тим не менше, нові підходи у роботі, ноу-хау обов'язкові. Один з секретів Миколаївського академічно-українського театру драми та музичної комедії – не бути далеко від глядача, але йти трохи попереду і вести його за собою. Високий рівень артистів, виважений репертуар для всіх поціновувачів прекрасного і свої власні родзинки у роботі з відвідувачами зумовлюють популярність вистав цього закладу. Основний елемент – це, звісно, наша професіональна творча робота. Це той продукт, який ми робимо. Ну, якщо ви обратили внимание, я говорю таке слово, яке теж може не всім подобається – продукт. Но по-другому, если мы хотим не хитрить и не лукавить, быть не может. У Леонардо да Винчи был продукт, у Тициана, у Рембрандта, у любого мастера, у Товстоногова или кого-то другого, уступки, это был продукт. Только продукт разный бывает, а может быть продукт духовный, который, может, нельзя ощутить и потрогать и так далее, к нему прикоснуться, но это продукт, потому что он стоит деньги, за него надо платить и его надо уметь продать. Изучаем, во-первых, спрос зрителя, каждый раз зритель пишет свои замечания, пожелания, а во-вторых, ну, нескромно, там, на протяжении 22 лет я встречаю зрителя и провожаю зрителя, и прежде всего ушами, сердцем и душой воспринимаю, вижу, что глазами, что непосредственно ощущаю какими-то флюидами и так далее и тому подобное, пожелания, желания и отзывы зрителя». Білети на квітневі вистави вже реалізовані через інтернет-каси. З жовтня минулого року таким сервісом скористалися 1500 глядачів. Це дає змогу потенційним відвідувачам театру не залежати від часу роботи квиткових кас. Новаторство у тому, щоб не конкурувати з інтернет-аудиторією, але вести з нею діалог на електронних ресурсах, де публікуються анонси та фотозвіти, огляди та публікації в ЗМІ. Особливістю є і те, що театр розпочинає свою роботу за 45 хвилин до вистави. Це дає змогу глядачам налаштуватися на певний лад, відчути атмосферу гри. Такий же час передбачений і після вистави. Це можливість для глядачів обговорити побачене, гру акторів, оцінити післясмак або ж просто зібратися з думками за кавою. Керівництво тримає в полі зору і статистику наповнюваності зали, і уподобання аудиторії, і динаміку продажів електронних квитків. Відстежує, чи покидають відвідувачі виставу під час антракту. У анонсах часто уточнюється, кому буде цікава та чи інша театральна постановка. Адже чоловіча і жіноча аудиторія часто мають різні уподобання. У нас присутствують всі жанри, і це теж дає можливість формувати. Є драма, есть трагедия, есть опера, есть балет, есть мюзикл, есть оперета. И одной из заповедей, о которых мы говорим, качественный продукт должен быть, но этот качественный продукт не каждый может съесть. З урахуванням репертуару і глядацьких симпатій коригується і час вистави, щоб всі встигли.
Одна из заповедей театра – уполномоченные кассы не должны лгать зрителю. Они должны спрашивать, что вы хотите, на что вы идете. Если вы идете на первый раз в театр, не надо предлагать сложный материал Маруся Чура, Лины Костенко, Макбет или что-то. Они должны потихоньку сесть. Вот это то, что в журнале экономическом писал, посадить в кавычках на иглу зрителя. Это интерьер, это сменяющиеся выставки, фото. Вот у нас сейчас откроется 4 марта фотовыставка. 20 апреля выставка художественных работ. Это интерьер, это изучение какое-то. Там костюмы выставляем. Это та аура, которая присутствует. Это непосредственно он принимает продукт, который мы даем, спектакль. Сначала более легкого жанра, понравилось, все прочее, он идет. Загалом такий досвід роботи з аудиторією є успішним і ефективним. На даний час заповненість великого залу театру становить 102%, а аудиторія малої сцени заповнена на 108%. Додаткові стільці для глядачів – красномовне свідчення популярності театральної гри. Отже, за традицією, слово нашим гостям. Будь ласка, Тарас Дмитрович, починаємо з вас. Дякую, доброго вечора. Я, напевно, хотів би розпочати з бібліотек. У зв'язку з тим, що ми почали про неї говорити, це, напевно, найбільш невдячна професія, і вона, напевно, найбільше помітна у сільській місцевості. Але я хотів би сказати, що умови децентралізації, все-таки підтримка культури напряму залежить не тільки від культури місцевої громади, але й від культурної, в тому числі економічної спроможності голови сільської ради тощо. Я наведу декілька прикладів, які для мене є вельми показові. Наприклад, черга до Вільно-Запорізької сільської бібліотеки, це Баштанський район. Я коли познайомився з особливостями роботи цієї бібліотеки, я відразу захотів познайомитися з сільським головою. І питання сільського клубу, і бібліотеки, і поповнення літератури, в тому числі періодичної, там взагалі не стоїть. Громада розуміє, сільський голова задовольняє культурні потреби. Це Чорноморська сільська рада Очаківського району, це єдиний районний будинок культури, сільський будинок культури в області з опаленням. Це теж чітка позиція сільського голови Андрія Дмитренка, сільської громади. Хоча в той же час я можу навести приклади зруйнованих будинків культури на 400, на 600 місць. Я можу сказати про Ольшанський, я можу сказати про Кам'янку. Не треба далеко заходити, можна сказати, про будинок культури 61-го заводу, який знаходиться на території Тимгоду. Собаки гуляють, бомжі гуляють і міське звалище у центрі міста. Тому я вважаю, що якраз все залежить від міської громади, від того, наскільки громада є спроможною, наскільки вона є ефективною і вона готова використовувати кошти, зароблені цією громадою на своїй території. Дякую. Ну, Наталія Вікторівна, вам як нікому казати не тільки про культуру, але й про освіту в культурі, про культуру в освіті. Будь ласка. Хочу зазначити, що Миколаївська філія Київського національного університету культури і мистецтв має певну місію. І цю місію сформували ще 45 років тому назад, коли утворювали, власне, університет на теренах Миколаївщини. Це підготовка кадрів, професійних кадрів, кваліфікованих кадрів для соціокультурної сфери Півдня України. І я дуже вдячна за репортаж, який ми щойно переглянули, тому що з нього виходить, що все ж таки Миколаївська філія виконує свою місію, тому що директори тих закладів, про які ми говорили, є випускниками саме нашого університету. Тобто ми говоримо про те, що 80% людей, які працюють в соціокультурній сфері Миколаєва, це випускники саме нашої філії. І, звичайно, що я можу додати наших сусідньої області. Переважна більшість бібліотечних працівників Херсонської області і Одеської області є випускниками також нашої філії. Ми говоримо сьогодні про освіту, про тенденції розвитку, про зміни, власне, да? Яким має бути сьогодні освіта, які мають компетенції бути у наших випускників. Хочу зазначити, що всі повинні змінюватись, і перш за все змінюватись вища освіта.
Що ми конкретного робимо в нашій миколаївській філії для того, щоб пристосуватись? Ми використовуємо інноваційні методики навчання. Одна з таких дуже надзвичайно цікавих методик була розроблена ректором нашого університету Михайлом Михайловичем Поплавським. Це івент-методика, методика виховання фахівця через події. Тобто є певна подія, і ми готуємо цю подію. Пам'ятаєте, в Палаці України були такі прекрасні концерти, звітні концерти університету, на які працювали абсолютно всі творчі колективи, викладачі університету. Тобто є подія, звіт і завдання від оформлення сцени, від реклами, заповнення залу до, власне, сценарію постановки. Абсолютно все робили студенти і викладачі. Що це дає? Це дає практичні навики, тобто компетенції, про які ми говоримо. А потім, повертаючись в аудиторії на лекцію, викладач може говорити про теорію. Але студенти вже це відчули на практиці. Це не означає, що взагалі тільки практика, а потім лекція. Хоча це також дуже сьогодні популярний інноваційний метод. Його ще називають перевернутий клас або перевернута аудиторія. І багато інших. Звичайно, що про університет і сьогоднішні події університету можна говорити довго, але моя власна думка, що ми маємо змінюватись. І зміни ми починаємо з себе, сприймаємо їх і працюємо далі. Дякую. Ну, власне, про ці зміни, про можливість змінюватися, про потребу змінюватися ми поговоримо. А я з задоволенням передаю слово Надії Валеріївні Івановій. Вона сьогодні виступає у дещо незвичній для себе іпостасі, принаймні у нашій студії, не як фахівець у сільському господарстві, а як фахівець у галузі культури. І я хочу сказати, що небагато часу ви очолюєте комісію з питань культури у обласній раді, але я вже від багатьох людей чув, що такого голови, як ви, вони ще не бачили. Тобто ви приходите і з вашою такою, знаєте, серйозністю та системністю підходів просто все маєте перевірити власноруч. Будь ласка. Ну, дякую за такі компліменти. Це я думаю, я тільки приказую враження інших. Але я завжди вважала, що село – це колиска культури, це колиска нації. І я не скажу, що настільки далека, да, я аграрій, але ж ви знаєте, що на підприємстві є хореографічний колектив вже багато років, який формується. Ви знаєте, наскільки я в своїх селах, своїх співробітників завжди коштом підприємства ми ходимо в театри, ми ходимо на виставки і так далі. Тобто я намагаюсь, ну, наскільки вистачає сил, наскільки вистачає фантазії, укультурювати, урізноманітнювати життя тих, хто мене оточує. Тож я скажу з тим, що я прийшла, завдячуючи Михайлу Федоровичу, я можу ще заглянути за лаштунки і поспілкуватись по інший бік, так сказати, екрану, як ви кажете. І сьогодні, да, проблем дуже багато, проблеми накопичились, і побувавши на колегії, я чула, що дуже-дуже, я це розумію, багато проблем матеріального плану. Але я розумію, з другого боку, це радісно, що фахівці всі, які сьогодні працюють, вони є фанатами, вони є великими професіоналами, вони є, ну, такі зірочки, такі очі, і без таких людей, мабуть, не було б культури, і завдяки їм, в сюжеті ви сказали про ту зарплатню, вона таки, да, досить невелика та зарплатня, яка сьогодні у культурі, хотіла
бажано було більше. Багато представників цих професій каже про те, що це неблагодарна по остаточному принципу, що культура нікому не потрібна, але я ж думаю, я хотілося б, і я намагаюся спрямувати до того, щоб звернулись, бо без культури, без виховання наших дітей з маличку в нашій культурі немає майбутнього цієї країни. Дякую. Ну, Михайло Федорович, я знову ж таки хочу сказати, що ви для мене є справжньою легендою в миколаївській культурі, адже декілька разів ви очолювали цей напрямок, і кожного разу, коли ви приходили на це місце, там справді все починало, просто, не знаю, там починалися якісь справжні фейерверки. Наскільки я знаю, у вас там у вашому, так би мовити, внутрішньому користуванні є ваше слівце «чудесато», «зробіть мені чудесато». І справді те, що ви робите, воно таки є чудесато, розуміючи і скільки отримують зарплатні люди, і яке фінансування бюджетне, але вам все ж таки це вдається. Будь ласка. Мені дуже приємно сьогодні, що ми піднімаємо питання найгостріше на даний момент в суспільстві. Чому? На нашій колегії, я дякую Надії Валеріївні, що вона про це згадала, ми піднімали саме проблему кадрового забезпечення закладів культури. І це підтверджується сьогодні, коли ми їздимо по районам з нашого соціокультурної акції «Є хліб, є життя», стали говорити в народі «Є пісня, хліб і життя». Є народ, є життя. І це все зрозуміло, але сьогодні втрачено дуже багато того, що було накопичено в самому суспільстві. В селі були традиції, звичаї, в селі було життя від малечі до старшого покоління. Сьогодні, на жаль, тільки відроджується малече, але немає фахівців. І ми говорили про те, що сьогодні і наш університет, і коледж культури, і музичне училище готують фахівців. Але, шановні, ну ми приїхали зараз тільки з Березанського району. Куди їхати? І Тарас Дмитрович сказав, будинок культури розвалений. Чапаєвка 15 років стоїть, його навіть не відкривали. Готовність була повна. Куди далі людям йти? Чому ми відроджуємо багато сьогодні духовності? І ви знаєте, що наше управління, воно і національності, і релігії. Да, будуються церкви, храми, але руйнуються чомусь будинки культури. І там духовна культура, і там духовна. Фахівці є, вищого готунку готуються. Але на 1367 гривень і 1200 получати на руки молода людина, яка приходить, талановита, яка вже пройшла і конкурси міжнародні, вона не може працювати на цю заробітну плату. Та просто подумати, скільки залишається на руках. Але як зібрати дітей, молодь і старше покоління, якщо не опалюється, якщо немає музичних інструментів, якщо немає одягу сцени, якщо немає просто теплого, затишного приміщення, хоча б такого, щоб присіли. Це є в наших бібліотеках, у багатьох, дуже багатьох. Ми зробили, ви кажете мені про те, що з кожною каденцією щось нове з'являється. Да, ми зробили модельні бібліотеки. І кожна сільська бібліотека, вона модельна. І там фахівці. На мізерну заробітну плату 0,25, 0,5 ставки, але вони працюють, бо їм нема куди йти. І я дуже вірю в те, що сьогодні держава повернеться обличчям до культури. На колегії останньої
Нова у нас територіальна громада Коцурубська. Нова. Перша сама, перша зареєстрована в Україні. І на колегі ми попросили, щоб наша колега доповіла, як іде ситуація, що змінилося. Так вона сказала, в бюджеті на 2016 рік на культуру цієї громади виділено 657 тисяч гривень. Районний бюджет на всі останні заклади культури виділив аж 660 тисяч гривень. Уявляєте, Куцурубська 657 і районна 660. Вони будуть розвиватися. Вони зможуть створити умови такі, щоб наш продукт культури був найкращий. І він буде таким. І коли сьогодні в дитячому садочку Березанському завідуюча каже, нам дають уже кошти, багато коштів, ми можемо все собі дозволити, щоб діти приходили як в рідний дім. Тому кадрова політика сьогодні найгостріша. Не в тому сенсі, що немає фахівців, вони є. Не треба, щоб вони виїжджали за кордон. Треба створити умови для роботи такі, щоб вони приходили і останніх залучали до нашої роботи. Дякую. Дякую, Михайло Федорович. Не випадково у нас саме такий склад гостей, адже ми запросили Тараса Дмитровича як законодавця, як людину, яка працює безпосередньо у комітеті з освіти. Наталія Вікторівна – це ректор університету, який готує, власно, фахівців в галузі культури. Надія Валерівна, це зрозуміло, так би мовити, представницька влада, і саме через вас проходять ті самі кошти, про які каже Михайло Федорович. Ну і Михайло Федоровичу це доводиться, ці пазли доводиться складувати. І вам завжди не вистачає того, що потрібно. Втім, я хотів би трошки ще розширити тему нашої програми і нагадати про те, як обстояли справи у Радянському Союзі із культурою, із доступом до культури. Тобто, попри будинки культури, які працювали практично в усіх сільських радах, попри багато чого, що нібито було культурою, була і, так би мовити, альтернативна культура. Тобто, люди прагнули до тих книжок, яких не можна було дістати, до тих фільмів, які не можна було подивитися. Як це відбувалося, подивимося спочатку, а потім ще трошки поговоримо про те, як воно відбувається зараз, коли до всього є доступ, але, можливо, не все це затребувано. Будь ласка. Радянська культура була особливим явищем. Вона начебто не відмежовувалася від надбання культури світової та дорадянської, але мала свої окремі ознаки, мету і ціннісні орієнтири. Візьміть, наприклад, соціалістичний реалізм – винахід радянських ідеологів для оспівувачів нового, найкращого у світі ладу. Чудовий приклад соціалістичного реалізму – фільм «Кубанські казаки». Кінець 40-х років щойно пройшовся чорною косою по наших селах черговий голодомор, а на екрані – заможні та задоволені життям, хоча й такі ж самі, як глядачі, прості селяни. В Радянському Союзі, де авторитаризм приходив на зміну тоталітаризму, про вільний доступ до світового культурного надбання годі було і мріяти. Книжки, фільми, твори живопису, зарубіжні, вітчизняні до радянської доби, а часто і сучасні, могли дійти до пересічного громадянина лише після перевірки на ідеологічну відповідність. У другій половині 70-х років, як свідчать наші старші сучасники, Миколаїв почав відчувати певний культурний підйом. Створювалися творчі спілки, у місті зростали нові митці. Саме в той час почали з'являтися осередки для знайомства з новинками культури, для обміну думками. Зокрема, кіноклуби. Як такий, що створили за домовленістю з директором кінотеатру «Родіна» Романом Лагошняком кілька наших колег-телевізійників – Валерій Гросман, Володимир Дідков, Олександр Приходько. В'ячеслав Чешенін був наймолодшим у цій когорті. Він добре пам'ятає навколокультурні протиріччя того часу. Знаменитий фільм «Гараж» в Николаєві, по-моєму, почали показувати чуть ли не через 3 или 4 роки, після того, як він вже пройшов по всім екранам,
по всему Советскому Союзу, потому что кому-то из руководителей области, ну, фильм показался такого сомнительного содержания и такого определенным образом сатирического взгляда на тогдашнюю жизнь. Щотижня, зазвичай по четвергах, влаштовували кіносеанси клубу крупним планом. Для тих, кого не влаштовував лише стандартний перелік фільмів для масового глядача. Ймовірно, саме приналежність керівників клубу до журналістського цеху обласного державного телебачення була для органів влади і державної безпеки певною гарантією ідеологічно вірного напрямку діяльності клубу. Звісно, на сеанси приходили штатні співробітники або добровільні помічники КДБ. Але організатори не особливо переймалися з цього приводу. Ну, во-первых, ми как-то были к этому привычны, потому что мы знали даже учась в институте, кто из нашей там группы, курса или потока там ежемесячно докладывает в МВД, ну, а кто, наверное, в КГБ, о тем, какие разговоры мы ведем там на лекциях, в перерывах, когда веселимся, танцуем на каких-то там мероприятиях и так далее, что танцуем, под какую музыку танцуем. Знаковим явищем до перебудовної доби були читацькі об'єднання, наприклад, клуби любителів фантастики. Створений 1981 року клуб «Арго», як і вище згаданий кіноклуб, ставив собі за мету ознайомлення зацікавлених з творами, які були доступні не всім. Инициатором создания его был Андрей Чертков, он тогда был студентом педагогического института, еще не университета. Ну и достаточно большая группа энтузиастов, любителей фантастики, которые объединились благодаря его стараниям. Назву «Арго» для клубу обрали як і доволі фантастично, і таку, що має пряме відношення до суднобудування, як фірмового знаку міста корабелів. Головною метою було спілкування з однодумцями. Общение общением, тогда очень важно было просто, ну, получить доступ к непосредственной информации. То есть, что получалось? Скажем, на сегодняшний день тираж книги 10-15 тысяч экземпляров. Это большой тираж. В советские времена 100-тысячный тираж, который сейчас считается огромным, был каплей в море. На город приходило от нескольких экземпляров до нескольких десятков экземпляров каждой книги. Соответственно, доступ к ней был очень затруднен. И вот каждый член клуба для себя книгу найти не мог, но одну или две для всех мы могли разыскать, значит, читали их по кругу, а потом обсуждали. Коли невеличке приміщення стало тісним для членів клубу, вони пішли в маси. Влаштовували лекторії, в тому числі з використанням кіно, відеоматеріалів. Саме активісти клубу організували перший в Миколаєві показ «Зоряних воїн». Цікавим напрямком роботи клубів любителів фантастики і «Арго» в тому числі було так зване ФЛП – фантастика в любительських, тобто аматорських перекладах. Тобто люди володіли достатньо прилично англійським, німецьким, польським і переводили книги, причому ці переведені книги, сейчас это, наверное, странно даже себе представить, распечатывались на обычной машинке печатной. То есть не было еще тогда, не существовало более современных средств множительной техники. В середині 80-х років клуб «Арго», як і багато подібних по всій країні, жорстко перевіряли. Намагалися знайти антирадянську або, принаймні, протиправну складову в його діяльності. Без особливих успіхів. До того ж, починалася перебудова. Хоча фантастика, як така, звісно, не була заборонена. Водночас автори, чиї імена назавжди вписані в історію літератури, не всі свої твори могли надрукувати. Це один із членів клубу Володя Міхеєнко, к сожалению, теж уже покойний в этом году, вот в прошедшому номер. Значит, он с одного из западных голосов записал на магнитофон произведение Стругацких, потом с магнитофона вручную переписал его, сделал рукописную копию, и когда в 1989 году на Соцконе Стругацкий Аркадий Натанович приезжал сюда к нам в Коблево и участвовал в конвенции, значит, ему показали это произведение его, в рукопашную переписанное с радио. Он был, конечно, в шоке и сказал, что такого он не видел нигде никогда. Клуб «Арго» діє і сьогодні, але не в такому масштабі, як колись. Тепер це, скоріше, клуб старих друзів, але все ще об'єднаних спільними інтересами. Отже,
Справді, багато хто з тих, хто сьогодні бере участь в нашій програмі, пам'ятає ті часи, пам'ятає, що не було слова взагалі купити. Ну, якщо йшла мова про справжню книжку, йшла мова, казала, дістати. Тобто, справді, діставали, передавали, читали за одну ніч. Зараз все це доступно. Зараз, будь ласка, з інтернету, що там почитати Стругацьке, хоч в аудіоформаті, хоч з екрану, хоч як. Але ось ми провели невеличке опитування на вулиці, чи ходять люди у театр, чи ходять люди на виставки, і виявляється, що багато фахівців, багато чого робиться, і навіть робиться такі невеличкі подвиги, хоч щодня, коли ці люди за цю зарплатню ходять на роботу. А не так же це і затребувано, не так, щоб це взагалі було катастрофою, але все ж таки є питання, що називається. Давайте, зовсім невеличке опитування. Часто посещаете музеи, театры? Если посещаете, то какие? Музей я уже давно не посещала, а театр люблю Чкалова посещать. Последний раз была весной на Королевских играх. Ну и хотелось бы чаще бывать в театр, потому что все-таки бессмертная отрасль нашей культуры. Нет, не часто. Вообще не посещаем. Не посещаем. Вообще сейчас нет средств. На это. Вообще мы интересовались этим. Ну, где-то раз в месяц, раз в два месяца театр украинский драматический и театр Чкалова. На выставках давно не была. Перестала посещать, раньше очень часто посещала, когда работала. А сейчас на пенсии некогда. Вы знаете, давно не посещала, потому что надо подрабатывать, пенсия маленькая очень. И надо как-то выживать. А вообще я люблю посещать. Отже, Олександре Вікторовичу, Юрію Осіфовичу, я думаю, що саме час вам вступати у гру. З цього приводу. Ну, не знову, а сьогодні ви ще нічого не казали. Будь ласка. Добре, я трошки тоді скажу. Ну, спочатку про сюжети, особливо про перший, так подивишся. Ну, все так гарно, що просто хочеться співати. Але я скажу, що мені не вистачає, і, можливо, від цього ми будемо виштовхуватись, а потім ще скажу, чого мені здається, на що варто було б звернути увагу. Ну, я не, ну, як вам сказати, так, не належу до такої культурної сфери, там такої, я би сказав, зараз я скажу, що я споживач цих культурних продуктів. І з цієї точки зору, що мені абсолютно прикро в Миколаєві, те, що ми продовжуємо говорити про продукти доволі старі. Ну, наприклад, сьогодні тільки там Стругацькі, якісь речі. Ми якось продовжуємо дивитися в минуле. А якщо ви говорите, що все можна знайти в інтернеті або десь інше, то я скажу, що, по-перше, далеко не все. І ми взагалі не зорієнтовані на сучасну культурну продукцію, на культурну інформацію. Я можу підтвердити, наприклад, аналізом того, які фільми показуються в нашому Миколаєві. Сам я належу до кіноклубу, де ми собі створили все, що хочемо. І, до речі, на відміну від того кіноклубу, про який розповідав пан В'ячеслав, ми на цьому не заробляємо. Там треба ще було сказати, що вони непогану капусту робили в той час, коли це відбувалося. Принципово, скажімо, якщо взяти театральний репертуар, я знаю, що мене не любить ні той, ні інший директор. Один з директорів мені взагалі каже, що я злий критик, це правда. Але це таке, знаєте, репертуар, ну просто репертуар такий, ну такий для мене трошки, століття 19-те. Це нормально. Да? Ну, ми радіємо з того, що у нас хоч століття 19-те є. І якщо брати сучасну музичну культуру, і, до речі, якщо брати сучасну українську культуру, її просто в Миколаєві немає. Це взагалі не українське місто. Якщо в Україні є якась культура, література, якісь практики культурні, які зорієнтовані на сьогодення або на майбутнє, це українська культура, бо російської у нас немає, тому що принципово те, що ми тут видаємо за російську культуру, це такі якісь ерзаци, навіть на рівні, ну, просто, я не знаю, знову того 19 століття. І тому, як би так от зробити, щоб урізноманітнити культурну інформацію? Я би про це подумав. І другий момент,
От цікаво, що тут пан Леонід Куриць з'явився, да? От, це з великою повагою ставлюся до їхнього клубу, тому що вони мені реально, наприклад, допомагали суто професійно. Я одного разу до того Міхеєнка звернувся, до інших. Кажу, хлопці, мені тут треба дещо написати, вони мені наваляли стільки матеріалу, що мені вистачило нормально там пописати. Вони професійно працювали. І ось я думаю, що це дуже важливо, тому що вони, власне, є творці і споживачі цієї культури, не спираючись на українську державу. Те, що мене абсолютно бентежить, те, що всі, хто виступає, нам повинна зробити щось держава. Якщо ви подивитесь на культурні практики в світі, то ви побачите, нікому нічого держава реально не робить. Немає в світі управлінь культури, вони не потрібні, їх треба закрити. Треба створити таку систему, щоб люди могли подаватися на гранти, шукати гроші, знаходити якісь інші форми, і тоді в нас відбудеться, так? Власне, і урізноманітнення цієї культурної продукції, так, і пошук якихось. І тоді, відповідно, очевидно, якщо ми йдемо до третього аспекту, так, підготовку культурних кадрів, то, очевидно, вони якось повинні бути зорієнтовані на ці дві речі. Тому що я не в захваті від того, що популяризує пан Поплавський. Це страшенний кіч. Він наносить абсолютно нищівний удар по культурі, тому що коли, я вибачаюсь, на сцені така абсолютно жахлива кількість голих баб і цих строкатих абсолютно якихось жахливих костюмів, і він сам не вміє співати, і це все продається як культурний продукт, я хочу кудись втікати. Заховатися, тому що такі речі просто неприпустимо і навіть в голос говорити неможливо. А ми для цього готуємо кадри, і потім поїхали. Я думаю, що ці три аспекти, про які, я вивчаю, що я вивчаю. Ніби до так за сценарієм мав зараз підключитися Юрій Любаров, але я бачу вираз обличчя Наталії Вікторовни, я розумію, що їй таки є що відповісти. Будь ласка, Наталія. Я не думаю, що треба в даному випадку захищати Михайла Михайловича Поплавського. Так. По-перше, він завжди говорить, що він не співає, він є шоуменом. І те, що його знає вся країна, і я вам дякую, що ви його згадали, це є свідком того, що він великий професіонал своєї справи. Але я з вами повністю погоджуюсь стосовно сьогоднішньої культури Миколаївщини, з тим, що так історично склалось, що в місті Миколаєві не було української культури. Да? І вона так само, як рідкість українська мова в Миколаєві, і навіть серед державних службовців. І я вам хочу сказати, що Миколаївська філія, вона є осередком культури української. Для того, щоб ви в цьому просто були впевнені, я запрошую вас на наш звітний концерт. Це той продукт, який ми хочемо вам презентувати. Ми його робимо вже третій рік поспіль, деякий час не було звітних, але все ж таки мистецтво, культура потребує виходу на сцену. В квітні, 28 квітня в обласному палаці культури відбудеться цей звітний концерт. І повністю від початку до кінця концерт готують студенти і викладачі. І тоді ми можемо говорити з вами про смаки, уподобання, про репертуар, який готується саме в Миколаївській філії. Чому ми маємо зараз говорити там за Львів, за Крим і так далі. Да? Я буду говорити тільки за себе. Тому ось моя відповідь, і я ще раз хочу вам подякувати, що ви згадали нашого ректора. Наталія Вікторовна, я згоден з чим. Не було української культури. Чому? До 1991 року відміняли або просили батьки не вивчати українську мову і не вивчати українську літературу. Народні пісні лунали лише в селі від бабусі до бабусі. І наші фахівці в обласному центрі, вони записували ці пісні. І дякуючи нашому і Шпачинському професору, і Затуряну професору, які зберегли це все. Але за 25 років
щоб наші діти зараз розмовляли рідною мовою, співали вже українські пісні, то це тільки початок української культури в Миколаєві. Те, що управління не потрібно, я з цим можу погодитись. Чому? Воно може бути в невеликому складі для того, щоб бачити стратегію. Це є. І зараз ми в такому напрямку і працюємо. Стратегія має бути культури, і щоб не було це кожен, що хочу, то й роблю. Ми прийшли до цього. Такі напрямки пішли в релігії, і вони важкі. Зараз йдуть в національних відносинах, то Україна має об'єднатися мовою, піснею і художньою творчістю, всією і театральним, і поезією, і те, що є своєрідним тільки у нас, воно має бути збагачено. Дякую, пане Федорович. Я так, звичайно, дуже хочу вам надати слово, але я перед тим, як надати вам та Тарасу Дмитровичу, я хочу запропонувати ще одне невеличке опитування. Воно просто відверто провокаційне, тобто коли ви побачите запитання, яке ми задавали, ви зрозумієте, про що я кажу. Але що мене особливо порадувало, я багато таких опитувань бачив, і вони справді дають досить веселі результати. Але декілька наших співрозмовників таки не піддалися на нашу провокацію, і це вже добра ознака. Давайте подивимося. Не один раз ходили на спектакли. Лысого песня Ивана Франка, да? Так, да. Вот. Очень, очень такая душевная, очень трагическая, печальная история, вот, которая очень нравится. А лесова песня это разве не украинка? Леся Украинка написала. Леся Украинка? Да. Он очень, так сказать, социально обеспокоен. Мне нравятся просто красивые, благозвучные стихи о разных о тех предметах, которые интересуют людей, ну вот моего возраста. А Иван Франко – это нечто очень далекое, и он пишет на том языке, на котором разговаривали там 200 лет назад, совершенно непонятный. Причем лесова песня написана сама на тей мове, да? На украинской же мове. Ну, на тей не зрозумели мове, Франка. Нет, это мова, которая была 200 лет назад. Ой, что ж вам сказать такого? Ну, это такие творы, которые действительно рассказывают судьбу не только отдельных каких-то людей, отдельных вот девушек. Это история, которая рассказывает судьбу, наверное, всего народа нашего. Просто можно провести параллель именно того, что происходило тогда, и, может быть, даже и происходит и сейчас. Поэтому к таким надо прислушиваться. У меня такое запитание. Есть еще поэма Тараса Шевченко «Катерина». Чи має вона щось спільне з поемою Карпенка Карого, чи ні? Якось провокаційно, здається, чи ні. Але може бути. Ні, не читав. А з Лесею творчістю українки, Лесі Українки, знайомі? Так. Зокрема, з її поезією «Каменярі». Так. Декілька слів. Вже не помню, дуже давно. Не пам'ятаєте. А хто написав лісову пісню? Франко чи Леся Українка? Леся Українка. Добре, дякую. Всім відомо, що поему Катерина написав Тарас Григорович Шевченко. Шевченка Катерину читали. Шевченка? Или я сейчас что-то путаю, или вы путаете. Ну, как бы мы давно уже закончили школу, а в последнее время ничего не перечитывали. Ну, разве это Шевченко? Шевченко? Катюбинский. Ну це не Шевченко, вроді би, хіба рвуть воли. Це Панаса Мирного. Чи ні? Панаса Мирного. Не Івана Франка? Ні. Так, знайомо. Декілька слів поступається. Саме Каменярі. Ну, взагалі-то, для українців поезія Лесі Українки – це така патріотична, яка бере за душу, яка радує нас. Як Лесі Українка? Мені здається, що Каменярі написала не Лесі Українка. А хто тоді? Іван Франко.
Там видел пару раз ее, короче, и стишок я видел, что это тоже. Ну, короче, такое себе, как сказать. Я бы мог бы и лучше написать. Та браво, я мог би. Отже, декілька слів про широку і всебічну освіту нашого населення. До речі, дуже цікаво, що насправді люди дуже різного віку не піддавалися нашій провокації, так само, як і піддавалися також, незалежно від того, скільки їм років. Тарас Дмитрович, Надія Валеріївна, будь ласка, хто перший? Тарас, будь ласка. Я до того, як після цього сюжету, я кажу, що мисль трошки тіляється, да? Ну, я дещо повернуся до тої теми, яку ми обговорювали до того, як пройшов цей вельми цікавий сюжет. Я скажу, що сьогодні культура ще не несе про те, що закривати некую соціокультурну таку соціальну ще місію. Це виховання дітей, це сьогодні гуртки, позашкільна та освіта, заняття з дітьми, які йдуть часто безкоштовно. Особисто в селах це має місце. І я хочу сказати, я сьогодні, ну, в своїй галузі я трошки імпоную. Ви кажете, що треба, щоб все мало місце, грантовість яка, щоб люди дійсно талановиті. А тій дитині, до того, щоб вона показала, що вона талановита, чогось досягла, їй треба давати якийсь поштовх, він має бути. І ви знаєте, як кажу, коли наука йде в комерцію, то там перестає існувати наука. І я думаю, що те саме, і майже те саме з культури. Коли творець, перше в нього не є створити якийсь унікальний свій продукт творчий, а є за метою і та думка, яка його гріє, що перш за все це має бути продукт, який краще продаватиметься і дорожче, то тут вже теряється автентичність, авторство і таке інше. Тобто це така дуже зибка така межа між комерціалізацією культури і творчості взагалі, як вона от, ну, от прямо йде, да, наших творчих. Тому б я не проводила такі жорсткі поради. Дякую, Олександр Ігорович, тільки коротенько, бо зараз черга Тараса Дмитровича. Ну, по-перше, я хочу сказати, що ви якось так дивно сприймаєте ці всі речі. Є абсолютно нормально розвинені практики меценатства, які обмежують і комерціалізацію і різні речі. Це давно вже зроблено. І я думаю, що в даному випадку ви просто говорите, тому що ви просто боїтесь втратити ті фінансові потоки, на яких сидите, і називаєте це фінансуванням культури. Я вибачаюсь. І другий момент, що мене страшенно тішить, власне кажучи, ви мене просто не чуєте. Тому що коли я кажу про інший момент, що у нас дивний репертуар, дуже застарілі практики, ви всі одразу кажете, так, ми погоджуємося, що у нас немає української культури. Але я хочу сказати, що взагалі-то у нас культури в принципі немає, як такої високої. Вона просто відсутня. А що таке висока культура? От давайте про це поговоримо, тому що і ви говорите, і всі говорите про те, що культура є засобом виховання, вона засобом виховання, і засобом виховання. І оскільки і ще є засобом розваги. Але є ще інші функції у культури. Не? Там виражаються якісь речі, вони не дуже приємні для нас, дуже часто бувають. Вони бувають абсолютно незрозумілі і так далі. Вони теж повинні бути, вони відсутні у нас. У нас сама мова культури, якою ми послуговуємось в Миколаєві, настільки застаріла, що це є дуже небезпечна річ з точки зору національної небезпеки, національного захисту інтересів, розумієте? Тому що ви хочете, щоб цю культуру споживала молодь, а пропонуєте їм такі застарілі форми, що вони відвертаються від цього. Почекайте, вони хоча б ці форми прийняли. Я мовчу. Тарас Дмитрович, з одного боку ви практично є молоддю,
З іншого, ви є тією людиною, яка відповідає на найвищому рівні за те, що у нас відбувається, в тому числі і в культурі, і в освіті, ну, певним чином. То будь ласка. Да, я хотів би трошки змінити наголос нашої дискусії, бо зрештою ми говоримо про базові речі. Про базові речі, які повинні бути присутніми і в місті, і в області, і загалом в Україні. Якщо немає базових, то, напевно, немає і високих ерзац зразків, чи культури, чи духовності, ті ж самі освіти. Насправді, хотів би ще об'єднати такі поняття, як освіта і культура. Бо, зрештою, ті навчальні заклади, які в нас є, це доволі популярні, авторитетні навчальні заклади, які сьогодні шляхом конкуренції на ринку надання освітніх послуг, я думаю, можуть скласти в тому числі деяким столичним. І, звичайно, найбільшим показником привабливості навчального закладу є кількість заяв на одне місце в університеті. Тобто сьогодні ринок абсолютно так склався, немає заяв, немає спеціальності. І в цьому розумінні, я думаю, кожен із навчальних закладів, чи це коледж, чи це університет, чи це інститут, чи це профтехосвіта, про яку сьогодні так багато говорять, вони абсолютно напряму залежать від своєї привабливості, від своєї форми, від свого змісту і не тільки від фінансування. Звичайно, я погоджуюся з тим, що питання реформи культури, вони на часі. На превеликий жаль, вони не задовольняють не тільки цю студію, а, напевно, багатьох, бо культура може бути не тільки продуктом, який не приносить якогось економічного результату. Культура може стати привабливою в тому числі і тоді, коли вона стане конкурентно спроможною серед інших індустрій, які присутні на нашому ринку наданих послуг. Я недаремно сказав про деякі бібліотеки, деякі сільські клуби, які можуть сьогодні абсолютно нормально конкурувати. Вони користуються і грантовою допомогою, і внутрішньою, і зовнішньою. Якщо вже було сказано про меценатство і про благодійництво, ну я думаю, що цей інститут, як індустрія, в Миколаєві справді в нас не розвинена. У нас меценати з'являються перед виборами, після виборів у нас вони закінчуються. Весь культурний продукт, підтриманий меценатами, це в першу чергу реклама. Або на першій сторінці обкладинки, або на останній. Дуже багато прикладів тому є. Тому про ці речі так само треба говорити, бо є меценатство, є благодійництво. Я не забуду благодійні концерти, коли проводив їх ще покійний Володимир Чайка, вони зводилися до самопіару, до самореклами. Коли виходили депутати міської ради, співали. І це називалося культурою, і це називалося показником того, як вони люблять дітей, як вони люблять молодь. В моєму розумінні культура справді висока, вона повинна потребувати певної підтримки, а культурна індустрія, я думаю, зможе себе профінансувати самостійно. Хотів би сказати про ще одні такі дуже важливі практики, це, напевно, і культурне волонтерство, яким займається сьогодні в тому числі молодь, в тих або населених пунктах, або в тих напрямках, які фактично сьогодні є незаповненими. Ну, от, скажімо, можна сказати про таке культурне волонтерство, яке сьогодні є на рівні Збройних сил України. Свого часу успішно знищували культуру у лавах Збройних сил України, зараз знищують культуру в системі правоохоронних органів, але одним із таких консолідуючих факторів стали не читання віршів, а все-таки виступи культурних колективів. Звичайно, це не є, можливо, тим високим ерзацом, але в той же час він є тією нішою, тією можливістю, яка заповнює той своєрідний культурний вакуум, якого інколи так не вистачає. І все-таки я хочу повернутися до тих проблем, які вони є. Знаєте, кожен із нас часто буває або в столиці, або за кордоном. Можливо, всі пам'ятають ті часи, коли і в громадському транспорті читали книжки, коли переплачували газети. Сьогодні, на жаль, цього немає, навіть маючи планшетний пристрій або телефон, цієї культури немає. Але повинні бути носії цієї культури. І насправді ми сьогодні повинні запропонувати той шлях, який допоможе сьогодні нам, в Миколаєві. Розмова не йде зробити його українським. Не стануться розмовляти в один день українською мовою. Нам треба врахувати ці культурні практики, які є, з використанням 140 національностей, з використанням оцієї міжетнічної, міжкультурної, політичної, антипроросійської, антипроукраїнської специфіки, і все-таки знайти оцей консолідований шлях. Ми шукаємо насправді сьогодні рецепт, як у Миколаєві зробити власне миколаївський продукт, щоб він став конкурентно спроможним, який би впливав в тому числі на розвиток туризму, щоб у нас скобливо не поспішали за пивом на березі,
А у нас все-таки там, коли з'явився нормальний клуб, з'явилися нормальні колективи, щоб у наших кінотеатрах не їли попкорн, а в кінотеатрах можна було б колись і показати нормальні кінофільми, не тільки пересувні, як це бувало. Щоб у наших університетах не тільки безкоштовні показували відеопокази, а в тому числі були презентаційні покази нормальних українських стрічок, як це буває, коли у нас буває «Хлопахчі», коли у нас приїжджають прекрасні талановиті актори. Я, власне, думаю, що ми стоїмо якраз на тому порозі, коли ось-ось воно повинно прорватися, але ми повинні, так мовити, це все простимулювати і дати цей рецепт. Дякую, Тарасе Дмитровичу, оскільки все ж таки тема нашої програми «Освіта і культура», я бачу, що Сергію Мицакові є що сказати. Будь ласка, пане Сергію. Так, дійсно, сьогодні я представляю Миколаївський коледж культури і мистецтв і погоджуюся з думками колег в студії. І дійсно, по-перше, що сьогодні культури не можуть диктувати. Культури треба створити умови, щоб вона розвивалась. Я не можу сказати, що в Миколаєві немає культури, що, тому що якщо брати культуру, це сукупність матеріальних і духовних благ, то в нас є носії, є колективи, які пропагують якраз духовну культуру. І якщо казати про національну українську культуру, то в 71-му році Анатолій Затворян створює перший хоровий колектив української народної пісні. Коли йому казали, що в вашому червоному Миколаєві Шарварщина не приживеться, то цей колектив сьогодні вже 45 років працює. І це є наш миколаївський національний продукт. Якщо казати про кадри, то дійсно кадри є, кадри хочуть. Є конкурс, наприклад, там є спеціалізації, там спеціальності, де по 5, по 10 чоловік на місце, але дійсно треба створити умови, щоб вони захотіли працювати в наших закладах. Сьогодні дійсно потрібні керівники аматорських колективів, де розвиваються, виховуються наші діти, де вони створюють також той цей культурний продукт. Сьогодні є колектив, наш академічний хоровий колектив імені Світлани Фоміних, який створює, пропагує сучасну українську культуру, хорову, хорове мистецтво. Тому це дуже таке, знаєте, спірно з приводу того, що є у нас культура чи нема культури. І дійсно, сьогодні не хор Фоміних, я ж кажу, це єдиний колектив, який один з найкращих в Європі. І я хочу сказати, що дійсно потрібні меценати, адже щоб носії створювали культурний продукт, це дуже дорого. Дякую, Юрій Іосифович, і потім до вас переходимо. Так, будь ласка, Юрій. Да, я как бы хочу сказать, что культура в Николаеве есть. Ее, она не может такого быть, чтобы ее не было. Культура не зависит от денег, не зависит от кризисов, не зависит от войн. Она ни от чего не зависит. Она – это внутренняя потребность человека в качестве жизни. Но есть отрасль культуры, о которой мы говорим, которой нужно финансирование, нужны кадры, нужны помещения. Это вторая часть. Говоря о Николаевском филиале Киевского национального университета культуры и искусств, я вот уважаемому Александру Викторовичу, своему соавтору по одной телевизионной передаче, хочу сказать, я в этом университете культуры 2 года проработал режиссером. Поплавский. Нет, я проработал режиссером. И для меня было огромное открытие того, что есть внутри университета. К сожалению, живя в каких-то своих собственных мирах, мы не всегда видим, что происходит вокруг. Может быть, действительно нужно больше пропагандировать, показывать, рассказывать. Но для меня было открытие. Хор Шпачинского, молодые парни, девушки поют автентичные, близкие к этому украинские песни. И в этом же концерте эти же ребята, эти же музыканты играют такой R&B на украинском языке. Мирового почему уровня. Почему мы друг к другу в гости не ходим, скажите? Вот. А почему мы друг к другу в гости не ходим? Дальше. А потому что вы меня в кабинете обычно встречаете. Следующая тема. Обязательно, что я хочу сказать. Сегодня день писателя. Да. Сегодня день писателя, понимаете? Да. Нет в Николаеве большого пласта литературного. За 200 с чем-то лет существования города как поселения, о котором мы говорим, да, не сложилась еще большая литературная основа. А ведь это тоже часть культуры. Если верить Анатолию Ивановичу Золотухину, который сегодня был у нас в программе, то Гомер, как вы знаете, родился здесь и произошел он от Заратустры, а Иисус Христос потомок их обоих. Поэтому, в принципе, вся культура, всю античность придумали в Николаеве. Жалко все-таки, что проспект мы таки Гомером не назвали. Вот. Еще я хочу сказать, сегодня была коллегия городского управления культуры, я как работник коммунального учреждения городского там присутствовал, и сегодня сказали о том, что все творческие работники, руководители переходят на контрактную систему, да, на контрактную систему, и не просто контрактную, а обязателен конкурс при назначении на должность руководителя учреждения культуры, конкурс, это замечательно, я хочу сказать, прекрасно, но
Но я как руководитель готов идти на этот конкурс, когда будет необходимость, но при этом мне хочется, чтобы был бы конкурс еще и зарплат. Понимаете? Чтобы человек, который туда придет, чтобы был выбор не только из людей, но и чтобы человек творческий, который что-то может сделать, тоже мог посмотреть, а действительно ли он сможет похоронить себя в этом деле, отдав себя всего, не думая ни о чем другом. Вот, в принципе, пока все. Спасибо. Мне показывают, что есть звонок в студию. Действительно есть? Если да, говорите, пожалуйста, в эфире. Нет, нету, видимо, сорву. Есть, да? Говорите. Говорите, пожалуйста. Видимо, сорвалось. Или Александр что-то неправильно понял. Сейчас с речи я вам передам слово, но я хочу предварить немножко в передачу слова вам одним небольшим сюжетом. А Наталья Викторовна просила, пожалуйста. Да, пожалуйста. Ежегодно наша библиотека составляет топ-десятку наиболее читаемых книг. И вы знаете, впервые в этой топ-десятке 50% были книги украинских писателей. Это Марія Матіос, Солодка Даруся, это Ліна Костенко, это Дзвінка Матіяш, День Снеговика. І я тут же перехожу к тем формам, которыми работает современная библиотека. Наверное, эта топ-десятка сформировалась потому что мы создали с нашим телевидением такой интересный проект, который телевизионный, который называется «Тест-99». Он настолько... Ярослав Владимирович, я изначально говорила, когда говорила о формате, и сказала, что это будет очень популярно. Это действительно так. И вот уже есть фанаты этого проекта, и результат просто налицо. Насчет новых форм. Все современные библиотеки живут очень интересно, очень продуктивно, очень эмоционально, не благодаря, а вопреки. Потому что финансирование просто желает лучшего. Современная библиотека, она должна основываться на техническом современном оснащении, которое мы просто не получаем за бюджетные кошты. Например, по своей библиотеке. Последний компьютер за бюджетные кошты мы отримали в 2008 році. Но за это время, до нынешнего времени, наш парк, притом мощный, в процентном соотношении на наш небольшой коллектив, это наиболее высокий показатель. У наша база увеличилась в 2 раза. То есть мы используем любую возможность получения грантов, привлечения спонсоров. Вот основная проблема. С нас требуют, чтобы мы доказывали свою эффективность, а мы уже доказали. Потому что мы своей инициативой доказали, что мы абсолютно эффективны. И в то же время нас не поддерживают финансово. Насчет того, новых форм. Мы библиотека для юношества и молодежи. Если бы мы не делали, не создавали новые формы, и при том формы, когда продукт, информационный, библиотечный продукт, а уже и виртуальный продукт, это как вообще современнейшая форма, мы создаем только с молодежи, чтобы молодежь привлечь к библиотеке. Только несколько примеров. Мы вместе с молодежью Николаевской области создали уникальный виртуальный мемориал, посвященный нашим землякам, погибшим в зоне АТО. Мы вместе с молодежью создали интерактивную карту «Легенды рідного краю». Это уникальная карта. И именно эти продукты наши библиотечные сейчас рекомендованы и нашими управлениями образования для преподавателей, для учащихся, для использования во время учебного процесса. Я перепрошую, але дуже довго вже чекає наш глядач. Давайте все ж таки послухаємо, що він хоче нам сказати. Будь ласка, кажіть, ви в ефірі. Добрий вечір. Добрий вечір. Я ваш постоянный слушатель. Спасибо. Мне не безразлично. И так... Говорите, вы пропадаете.
Вот сейчас слышу, да. Тут значит, завязка какая-то. У меня два внука. Один... Вы опять пропали. Попробуйте, пожалуйста, еще раз перезвонить. Какая-то завязка идет, вы пропадаете. Сейчас разберется наш техперсонал. Далее, Виктор, закажите, пожалуйста. Давайте, я думаю, сейчас нам перезвонят. Или вы уже сказали все, что хотели? Да, еще. Только давайте как-то уже на коду, да. Сегодня был такой у меня, я считаю, что знаковый день. День открытий, взаимных открытий. Сегодня было мероприятие, встреча молодежи с Сашей Лемешевской, главой молодежной, областной молодежной коллегии. Действительно, это был день открытий. Она открыла библиотеку для себя и была в восторге. И мы, и молодежь, которые это были студенты политехнического колледжа, тоже были, значит, я просто, знаете, когда пообщаешься вот с такой молодежью, я просто восхищена, какая у нас разумная молодежь, действительно, это люди, это будущее, нашего города, нашей страны. Мы, кстати, этот вопрос сегодня и обсуждали. Наталья Викторовна, все, спасибо, вот обсуждали, точка, уже опять зритель до нас дозвонился, спасибо. Говорите, пожалуйста, мы слушаем вас. Добрый вечер. Добрый вечер, да-да, еще раз здравствуйте. Значит, у меня есть два внука, один, одному 4 годика, а один 4 класс ходит. На праздники мы пошли с ними в ТЮЗ, театр юного зрителя. А где у нас такой? А, кукольный. Кукольный, да. А, кукольный, угу. И что предлагает нам этот театр? Конечно, репертуар для маленького зрителя, но это же не красная шапочка, которая мы ее привыкли читать, а она переделана. На какой спектакль не идешь, все какие-то внесены какие-то поправки, какие-то недоделки. Теперь мы ходим на подготовку. Ребенок говорит, а зачем так говорить? А я могу сказать вот так. Как тетя в театре, она же не сказала, что волк, там какая-то фраза волка, а я могу по-другому сказать. Вот, ну и попробуй теперь что-то ему говорить. Но это я еще не по этой. А потому что в театр мы идем два ребенка, да? Вот, для 4-летки уже тоже неинтересно эта красная шапочка. И хочется что-то поинтереснее. А есть ведь очень хороший украинский автор, вот, Нестайко. Но почему не взять его произведение и не провести через театр, чтобы ребятам это было интересно, увлекательно. Это есть «Лесная школа», «Волшебные очки». Это очень интересное произведение и очень интересная тематика. Не знакомиться с 13-й она интересна не только малышам, потому что это новое. Это новое, а не красная шапочка. Вот. И интересно для учеников младших классов. Вот. Я желаю, чтобы нашим творческим работникам все-таки пришло в голову посмотреть репертуар, вот, и обновить что-то. Пожалуйста, сделайте доброе дело для наших ребят, потому что у нас состоят театры для совсем маленьких и для совсем взрослых. Спасибо. А вот таких переходных периодов вот и нет ничего. Спасибо большое. Кстати, сегодня в программе «Новый день» Вера Марущак, николаевская писательница, которая, кстати, как она с гордостью говорит, единственная писательница, которая вообще по всей Украине работает в библиотеке. Думаю, это некоторое преувеличение, но, тем не менее, вероятно, некоторая доля правды в этом есть. Она как раз презентовала книжку именно вот пьес для театров, вот именно как раз для подростков. Так что, в общем-то, что-то делается в этом направлении, в том числе и в Николаеве. А я хочу еще вот что сказать. С одной стороны, вот Наталья Викторовна замечательно сказала о том, что мы делаем совместный проект С-99. Он родился сначала как рубрика в программе «Новый день», так, собственно, он и выходит там. Но сейчас еще он и разросся до отдельной передачи. И я очень рад, что вот говорили о том, что да, вот люди не читают, вот Тарас Дмитриевич сказал, да. Как раз появилась совсем недавно группа «Миколаевское публичное читание» в Фейсбуке. Как раз вот посвященная вот людям, которые читают
в публічних містах. Так от, 13, якщо не ошибаюсь, випусків Тест-99 я там виложив буквально вчора. Вони постепенно з'являються, їх можна Тест-99 знайти також і на Ютубі. Це дійсно дуже мотивуюче, це дуже здорово розказуюче о книгі ідея, тому що тут как бы все вместе в ней соединено, и просто вот сегодня, например, глядя историю о книжке Тимоня, я просто понял, что я обязан ее как, прочитать своему ребенку, или вернее, принести своему ребенку, чтобы она прочитала ее, и это очень здорово. После просмотра такой программы невероятно хочется хотя бы подержать эту книгу в руках. А вот то, о чем говорил Юрий Любаров, о том, что часто живя в каких-то... Это, собственно, продолжение того, о чем начал говорить. Живя в каких-то своих мирах, мы часто думаем, ну вот раз мы этого не видим, значит, этого не существует. Сейчас у нас начинает выходить программа «Просто люди. Круг до славы». Так вот, она как раз выстроена на рассказах о тех будущих звездах и мегазвездах, которые учатся в Университете культуры. И уверяю вас, это очень интересно, это очень зрелищно, это очень тоже вдохновляюще. А я сейчас хочу передать слово Сергею Сергеевичу Макарчуку и, как я говорил, слегка предварить это слово короткой историей о том, как Тарас Дмитриевич Кремень, побывав на больше года назад, побывав на презентации очередного тома «Реабилитованная история», который вы редактируете, предложил сделать по этому поводу передачу. И поскольку, в общем-то, достаточно много было передач, где просто сидит человек в студии за столиком и что-то рассказывает, показывает, и, как правило, никто его не смотрит и не слушает, мы решили сделать так, чтобы это хотелось смотреть и слушать, и хотелось узнавать дальше. И мы начали цикл, я очень благодарен и Тарасу Дмитриевичу, и Сергею Сергеевичу, они оба здесь присутствуют, крестные отцы этой программы. Вышла и продолжает выходить у нас передача под названием «Справа номер», которая как раз, в общем-то, и иллюстрирует, в игровую, используются профессиональные актеры, реконструкции, иллюстрируют те статьи, те истории из вашей книги о тех людях, которые были, так или иначе попали под это колесо репрессий. Но еще одну секундочку, я хочу, вот говоря о местном продукте. Сегодня прошла презентация книги, посвященной истории Николаевщины. Насколько я знаю, вы, Сергей Сергеевич, к ней имеете непосредственное отношение. Кроме того, Николай Николаевич Шитюк там, в общем-то, является руководителем этой творческой группы. К сожалению, он к нам приехать не смог, но я бы хотел показать этот сюжет, чтобы понятно было, о чем идет речь. Пожалуйста. Культура народу полягає в його обізнаності, знанні власної історії. Події останніх років змусили істориків передивитись канонічні праці, приступити до написання нових. Сучасні реалії вимагають нових оцінок як подій дворічної давнини, так і більш віддалених у часі. На Миколаївщині розпочали з посібників з історії для загальноосвітніх шкіл. Саме на вчителів та учнів розрахована історія рідного краю – Миколаївщина. Презентація цієї книги відбулася сьогодні в Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького. До складу авторського колективу увійшли історики, археологи, а очолив його професор Микола Шитюк. Ідея появи цієї книги виникла у 2014 році, коли я був головою Миколаївської обласної ради. Власне, коли були в нашій області протистояння і південь України був у зоні проросійського так званого ризику, ми прийняли рішення, що скільки б ми не збирали коштів, але в першу чергу треба боротися за інтелект, за свідомість наших співгромадян. Окремі статті та невеликі монографії постійно з'являються на полицях бібліотек, однак розраховані на науковців та дорослого читача. З поля зору істориків випала найважливіша категорія читачів – школярі. До цього часу не було видання навчального для учнів шкіл. Тому до нас звертались маса вчителі, звертався інститут удосконалення про те, що таку працю треба створити. Звичайно, якщо брати, наскільки відрізнялась праця від історії місця коренем, тому що вона писалась у радянські часи, коли була комуністична ідеологія, там ніколи не було тем голодоморів, ніколи не було тем масових репресій. Якщо й говорили про УНУПА, то тільки не з негативної сторони. Тому наша праця якраз була покликана дати відповідь на ці питання і по-новому висвітлити ті проблеми, які були замовчені.
Книга написана у вигляді уроків. Матеріал підібрано, аби він став у нагоді і для 5-го, і для 11-го класів. Розкрито історію Миколаївщини від сивої давнини до сучасності. Крім історичних подій, в посібнику знайшлося місце для таких тем, як національні меншини, культура рідного краю. Використано чимало архівних документів, аби неупереджено висвітлили ті події, що донедавна вважалися суперечливими. Весь наклад буде передано до шкільних та публічних бібліотек. Читайте, будьте обізнаними, а значить культурними. Отже, Сергій Сергійович, будь ласка. Так, дійсно, буквально в цьому залі народилася ідея, і дійсно Тарас Дмитрович виступив ініціатором, і те, що може такий поштовх, імпульс, що буквально один за одним почали виходити науково-документальні фільми з елементами історичної реконструкції. І, мабуть, без такої підтримки, як ми говоримо, позитивної адмінресурсу, цей проєкт не запрацював би. От. Це те, що називається залюднення, да, якщо можна так сказати, історії нашого краю, наповнення її реальними людьми. Отут я чому так подавав сигнали про те, що хотів сказати слово, я не згоден, або не повністю згоден з тим, що в Миколаєві не було української культури. Я працюю в архівах, і тому, ну, мабуть, не зовсім правильно спочатку зробити висновок, а потім говорити, а як же тоді просвіта, а як же Аркас? А як відомий Михайло Волобуєв, хоча і економіст, за прізвищем якого був названий цілий напрямок, скажімо, антирадянщини в 30-40-ві роки, який запрошував і знаходив і бандуристів, і українська музика тут лунала, скажімо, в нашому місті. А коли торкнешся багатьох аспектів, документи архівні, листаєш 50-60-ті роки, скільки було дисидентів, скільки було патріотично налаштованих осіб, осіб пов'язаних з історією України, з українською культурою. Що стосується, скажімо, опитування, то це, мабуть, загальна біда з самого початку нашої школи, те, що не знають. Я думаю, якби тим людям задали питання також по французькій літературі, чи з російської літератури, чи англійської, відповіді були б такими ж самими курйозними і цікавими. От. Тому безперечно, що культура повинна стояти на плечах, і духовність на плечах освіти, підготовки, на плечах самої початкової школи. Скажемо, ну, на жаль, у нас сьогодні не бере участь у нашій програмі представник управління освіти, хоча ми її запрошували, і вона сказала, що не бачить своєї ролі у цьому обговоренні. Можливо, саме тому, що запрошуючи керівника Миколаївської обласної освіти, нам доводиться роз'яснювати, а про що ж взагалі можна говорити на програмі, яка присвячена культурі і освіті. Можливо, тому і ми маємо певні результати, які ми бачили. Я хотів би передати слово Наталі Баштової, вона так активно тут сперечалася, здається, з Олександром Вікторовичем, що саме час просто вводити важку артилерію. Будь ласка. Я готова захиститися за культуру, тому що не за управління, а за культуру. Я не знаю, де ви родилися, тому що... Тому що кричать тільки ті, хто родився в місті. І їм все не так, і не так працює культура, і взагалі все не так. Ви знаєте, я родилася в селі. У мене співала бабуся, співала сім'я, я співаю. У 90-му році ніхто в українську пісню навіть взагалі співати не хотів.
Я співала, була солісткою хору Аркаса, потім хору Прибузького народного хору Затуряну, в філармонії, де теж українську пісню ніхто не співав. І я її ввела перша, ввела її в естрадній обробці, щоб наші діти сьогодні теж співали українські пісні. Ви знаєте, і я вдячна, що ці діти пішли по моїм стопам, тому що я первооткриватель, скажімо так, чесно говоря, в області. Нікому ця українська пісня не взагалі ніхто її не признавав. Цей фольклор, ми їздимо за границю, ми восхищаємося їхніми традиціями, що вони їх цінують, що вони відроджують, а своє ми забуваємо. Так обласний центр відроджує, зберігає, якби ви хоча б на один захід прийшли і подивилися всю аматорську культуру, як вона співає, які вона знає обряди, які вона знає традиції, що не одна дитина в місті. Мені дуже прикро, що моя дитина вчиться в міській школі, вона не знає не одну українську пісню. Хочете, я вам дам стаканчик? Не треба мені стаканчик. Вона не знає не одну українську пісню. Вони не вивчають ні традиції, ні народознавства не знають, нічого. А вся культура, яка живе в області, в селі, в районі, там якраз глибокий український культура. Знаєте, і цю культуру ми зберігаємо, відроджуємо, і у нас вона є. Друге питання, чому у нас сьогодні немає такого заходу в області, на який би всі чекали би прийти? Всі б хотіли би там погуляти, побачити і бачили б щось би таке цікаве, а тому що ніхто не хоче фінансувати ту культуру. Сьогодні підняли питання всі наші керівники хореографічних колективів і всіх, що на цю заробітню плату 1200, ніхто працювати не хоче, в освіту біжать. Біжать бібліотеки, а ніхто не хоче йти в культуру. Я сьогодні хочу запитати наших народних депутатів, яких 11 сидить в Кабінеті міністрів. Що ж ви, дорогенькі, робите для того, щоб сьогодні культура наша розцвітала? Коли ж ми повернемося до того, щоб підняли заробітну плату нашим культпрацівникам? Коли ми ці будемо питання піднімати? Ми піднімаємо поліцейським, ми піднімаємо кому угодно. А за свою культуру ми там і так не піклуємося і не думаємо. І коли ми робили з'їзд всієї культури всеукраїнської в місті Вінниці, підняли це гостре питання. Ми сьогодні втратимо всю культуру, тому що вона нікому не повинна. І такі громадські діячі, які кричать, навіщо нам ця культура? Так ми можемо так і про освіту говорити, нам і освіта не потрібна. Нам і департамент соцзахисту не потрібен, нам і поліція не потрібна, нам нічого не потрібно. Ми сьогодні хочемо все, ми щось хочемо, але ми не знаємо, що ми хочемо. Ми всі диктуємо, ми всі критикуємо, ми всі говоримо, все не так, а як так? Скажіть, як так? Пані Наталі, я думаю, Кабінет що... Кабінет міністрів, Міністерство культури сьогодні не одної програми нам не дало. Як ми будемо працювати? Ми йдемо в Європу. Культура не дає продукт. Який продукт? Пані Наталі, я думаю, що навряд чи на це запитання вам відповість, принаймні компетентно відповість Олександр Вікторович, а Остара Дмитрович може відповісти, але спочатку ми послухаємо нашого глядача чи нашу глядачку. Будь ласка, кажіть, ви в ефірі. Доброго вечора. Це саме. Ви знаєте, проблема нашого міста состоїть в тому, що у нас немає культурної реклами. Мы больше знаем про печень, про перхоть, про что угодно. Но фактически никто не знает, что у нас происходит в городе. Именно в культурной программе. Фактически человек, который не пользуется Фейсбуком, постоянно работает, это самое. И можно смотреть на вас сейчас, как мы живем в разных мирах. Вы живете в своем культурном мире, а человек, который постоянно работает, вот он на работа, дом, это самое. А мы живем в своем мире, и мы не знаем, что происходит в нашем городе. Проезжаешь только на машинке, о, на советской там что-то происходит, о, блин, а что там? А там, а, елки-палки, сегодня фестиваль там какой-то, а, точно, и там по сарафанному радио раздают там какую-то информацию. Потом... Второе, насчет какой ученик, в принципе так, я встретил работу в Советском музее и спрашиваю, вот чего у меня сын уже 11 лет отучился, и ни разу не был в Советском музее. Она говорит,
ми здаємо заявки всім школам, учителям історії, щоб нам приїжджали. А оказывается, это хотела ответу, которая не пришла. Они, получается, саботируют учителя истории, которые должны заниматься детьми. И чтобы люди, дети знали вообще, откуда город взялся. Спасибо. Вы пробовали сами повезти сына? Вы пробовали сами? Они должны сами заниматься культурной. Дом, работа, дом, работа. Ну, нема когда. А так бы дитё пришло к Крывицкому и сказало бы, о, а у нас слышу просто вот такого-то года и так далее. Одну секундочку, пожалуйста. Вот к вам вопрос у Михаила Фёдоровича. Скажите, пожалуйста, вы пробовали в выходной день вместе с сыном пройти в музей, самому узнать больше и открыть ему каждый раз новый мир? Я согласен с вами. Понимаете, суета жизненная такая, что нет, даже так вот один день уделите сыну своему, заберите его и пройдите. Это радость будет и общение. Спасибо большое. Вы знаете, я хочу рассказать, с моей точки зрения, достаточно уникальную историю, вот касающуюся воспитания. Когда-то я был редактором журнала «Новый век», и ко мне пришел человек по фамилии Евгений Герасимович Розинкин. Вот он уже был дедушкой, это не отец, это дед, но он со своим внуком обошел весь Николаев, и они, мальчику было, ну что, может, лет 8-10, где-то вот так вот, они с ним написали сами путеводитель по памятникам Николаева. Мальчик потом много по-разному проявлялся в творчестве. Сейчас он стал очень интересным николаевским журналистом Кириллом Рыжановым. Так я хочу сказать, что вот это вот самое семейное воспитание, семейное образование. Книжка была маленькая, смешная, совсем детская, но они писали каждый памятник, который видели. Они пошли в библиотеку, нашли о нем его историю и так далее. Поэтому, поверьте, конечно, здорово, когда школа это делает, но в воскресенье все-таки, может быть, лучше пожертвовать каким-нибудь пивопитием или сауной и сходить с ребенком в музей, в театр. Я это говорю по собственному опыту, потому что, например, моя 6-летняя дочка достаточно регулярно бывает в музее. Там проводятся, в самом деле, очень классные мероприятия для детей. И это очень интересно, поверьте. Просто вы не пробовали. Вы сходите, вам понравится, вас потом оттуда за уши не вытянешь. Тарас Дмитриевич, пожалуйста. Я хотів би відповісти, напевно, на безліч реплік, які лунали тут, але скажу так двома відповідями. Що стосується реформ в галузі культури, стосовно проведення конкурсів на заміщення вакантних посад керівників. Це був наш закон, який ми голосували. І, мало того, я скажу, що я абсолютно підтримую вашу позицію, що повинен бути не тільки конкурс на посаду, але конкурс зарплати. І тому питання чи накопичувальних принципів або що інше, я думаю, що це буде наступний крок, який ми будемо, звичайно, вимагати від Міністерства культури. Що стосується того, які ініціативи сьогодні є, ви знаєте, досить розрекламований проєкт Інституту книги. Зараз зареєстрований законопроєкт створення гуманітарного фонду, який буде наповнюватися за рахунок акцизів. І ці ініціативи, вони є якраз результатом того суспільного обговорення, суспільних ініціатив, які йдуть від громад. Ми недаремно намагаємося налагодити співпрацю між депутатським корпусом і міським, і обласним, бо за 25 років народні депутати, потрапивши до парламенту, вони, як правило, на землю не повертались. Я це можу говорити про багатьох і публічно, і відверто, я вже не кажу про те, про їхню присутність на сесіях. Ніхто не бачив, нікого не помічав. У нас є проєкти з депутатським корпусом обласної ради. Ми зараз вийшли на рівень відновлення фінансування професійної освіти, а це і коледж культури в тому числі. Ми зараз говоримо і про інші речі, так само це і з депутатським корпусом міської ради. Проблема якраз в іншому, що і ті, хто мали б відповідати за прийняття відповідних рішень, не поспішають до їхнього розв'язання. Чи знаєте ви, як називається назва комісії в міській раді на 54 депутати? З трьох комісій зробили одну. І насправді, да, і насправді цю комісію з освіти очолює медик. В обласній раді ситуація не на краще. Посада на два рядки освіти, науки, культури, молоді, сім'ї та спорту –
Це є якраз той феномен, який відображає реальне ставлення тих людей, хто відображає інтереси. Тому не хочу говорити про політику, але треба інколи відкривати очі, коли люди йдуть на вибори. Вони обирають тих людей, хто буде вирішувати долю своїх громад. І коли, щоб ви розуміли, у Верховній Раді комітет з питань культури та духовності – це 7 народних депутатів. З питань банківської діяльності – 50. Тому доволі важко і складно доводиться вирішувати ці питання. Я абсолютно погоджуюсь, що треба це підтримувати, але повинна бути внутрішня культура і, звичайно, ці моральні поштовхи. Не треба терпіти, поки деякі чиновники знущаються в частині перейменування вулиць. Ці чиновники просто не знають ні історії міста, їм далекий Мозолевський, Вінроновський, тому і проспект у нас безликий, стоїть центральним. Я наведу один такий приклад. Я колись працював в ЧДУ імені Петра Могили, я викладав культурологічне краєзнавство. Здавалося, предмет, який ні до чого не зобов'язує, особливо викладача. Але кожну лекцію ми закріплювали на практиці. Ми обійшли весь Некрополь, ми обійшли вулиці, ми обійшли основні пам'ятники, планували собі поїздки. Зараз у нас є спільний проєкт, знову ж таки, на рівні ініціативи. Я звертаюся до своїх колег, які представляють систему вищої освіти, до політиків, ми так само колись дійдемо. Ну, зараз є спільний проєкт із Вікіпедією. Тобто повинен бути базовий проєкт, базова основа, яка розкриє нам очі на нашу історію. Надзвичайно багата і яскрава у нас історія, але треба це стимулювати, треба підтримувати. І коли ця обізнаність стане доступною, зрозумілою і ясною, тоді буде ефект. Знаєте, коли ми сьогодні говорили про український театр, а хто забороняв іншим театрам в антрактах читати вірші українських письменників? Хто забороняє відродити традицію? Це колись було в Могилянці, я пам'ятаю, в 90-х роках на кожному поверсі були телевізори і транслювали якісь музичні чи культурні продукти. Це абсолютно не проблема зробити такі синергетичні засоби, які це допоможуть. Ми говорили про те, наскільки ганебним є практика діяльності вуличного радіо міста Миколаєва. Давайте займемося цією стратегією. Непряма реклама культурного миколаївського продукту, яка могла бути... Це буде відповідь на дзвінок того глядача, що казав. Яка могла бути в підпорядкуванні чи державних, чи недержавних структур, в тому числі на тому можна заробляти. Ми не говоримо про питання реклами культурних закладів, але в той же час ми повинні підтримувати ці ініціативи, виходити з цими ініціативами. У нас є волонтерство Збройних сил, у нас є волонтерство підтримки там, машин швидкої допомоги. Де культурне волонтерство? Які проблеми? У нас є для того спеціалісти. Давайте приходити до цього результату, до цього виступу. Давайте брати ініціативу. Зрозумійте правильно, у нас дивиться вся область. Тут є від директора бібліотеки до професора університету. Давайте ці ініціативи. Я готовий вас підтримати. Дякую. Ну і телебачення миколаївське також готове підтримати будь-які ініціативи такого роду, які виникають у будь-якому середовищі, чи то волонтерському, чи то професійному. Справді це дуже цікаво. Олександр Вікторович, я перепрошую, але у нас є дзвінок глядача, вже останній за цю програму. Будь ласка, кажіть, ви в ефірі. Дякую. Студія, добрий вечір. Добрий вечір. Управление молоді та спорту. И мы вот сидим у телевизора и смотрим на его какой-то растерянный такой взгляд. Вот скажите, пожалуйста, как он видит его видение? Потому что он специалист молодой, назначенный. Я понимаю, что он прошел по определенным, так сказать, ну, каналам, продвинули его. Ну вот, как он видит перспективу развития Николаева именно в культурном плане, как украинского города? Потому что, да, мы все русскоговорящие, но в принципе мы все украинцы и считаем, что Николаев – это город украинский. Поэтому мы хотели бы услышать от нашего молодого специалиста, как он видит перспективы культурного развития Николаева как украинского города. Спасибо. Спасибо большое. Нам подали замечательный мячик, Олег. Я единственное хочу только сказать, что вот как человек, который знает Олега далеко не первый год, и многие инициативы, которые инициировались или горячо поддерживались Олегом, они, в общем-то, еще тогда просто активистом молодежной организации, они происходили на моих глазах. Так вот, один из наиболее ярких и впечатляющих проектов, это как раз вот «Николаевская весна» в Википедии, которую на
самом деле наш город может гордиться. Так что поверьте, Олег там оказался не случайно, он на своем месте. Олег, пожалуйста. Можно я отвечу? Да, вот вы говорите, действительно, да, русскоязычный город, я тоже русскоязычный, и хотел бы тоже поправить сразу, без спорта у нас управление, мы не занимаемся этим направлением. Вот я работаю в управлении молодежи городском 8 месяцев, да, и могу сказать о том, что я не считаю себя специалистом в области культуры. Может, я сознательно не брал слово для того, чтобы на фоне компетентных коллег, да, что-то бы не сказать, что-то такое, что могло быть не так воспринято. Поэтому мы работаем больше с молодежью, да, мы работаем, я не буду тоже брать и говорить, мы хотим украинская культура, русская культура. Нам важно, чтобы люди были задействованы, да, люди были вовлечены в процесс. И это один из главных критериев для меня. То есть люди должны, мы не можем как управление, да, как аппаратные вот сотрудники ставить сцены, проводить мероприятия. У нас просто нет ни времени, ни людского ресурса на это. Наша задача – это координация. Наша задача – это работа с людьми и вовлечение их в процесс. Тогда наверняка не будет возникать вопросов, там, нужны ли эти структуры, какой там процесс и что происходит, когда люди сами задействованы в процессе. Также вот сегодня не один раз звучало о том, что есть гранты, система поддержки, мы пошли следующим путем. Мы убрали количественный показатель, то, зачем, ну, к сожалению, иногда гонится государственная служба, показать, как много мы делаем. Мы ушли от этого. Да, и пускай меня критикуют за это, я буду отвечать лично. Мы пошли путем качества. Да, у нас есть процесс понятный распределения грантовых средств на молодежные инициативы. Это небольшие деньги, это порядка 500 000 гривен в год, если разобрать это на год, это не такая уж и большая сумма. Но на эти деньги в прошлом году было поддержано 92 молодежных мероприятия, из которых, вот если мы возьмем наши не только культурные, да, мероприятия, но интересно было это у нас швединг, да, новые форматы, новые подходы. Да, мы не говорим, что мы будем проводить концерт, мы будем делать то, что было, мы поддерживаем то, что в первую очередь интересно самой молодежи. И тут мы получаем несколько хороших результатов. Да? Мы вовлекаем людей в процесс. Люди получают полезные навыки и опыт. Люди растут и развиваются. От этого, я думаю, город наш, в общем-то, и выигрывает. Поэтому это то, что мы делаем, да, вот то, как мы поддерживаем мероприятия и культурного характера, то, что, как мы видим эту работу в ближайшее время. Спасибо, Олег. Очень короткая реплика Александра Викторовича, просто поскольку уже микрофон возле вас, потом Игорь Пох, и заканчиваем. Я хотів би, щоб ви мене правильно зрозуміли. Я погоджуюся з моїм колегою Юрієм, що культура, вона буде завжди. І я дуже з великою повагою ставлюся до людей, які безпосередньо виконують свої культурні місії. Якщо ви почитаєте, що я роблю, у мене теж свої волонтерські проекти. Але я хотів би, щоб врешті-решт ми зосередилися на головній проблемі. Я за те, наприклад, якщо запитати, сказати, що я нічого не знаю, як треба робити, у мене є своя ідея, і я її дотримуюсь. Я вірю в культурне волонтерство. Я вважаю, що треба зробити нормальний закон про меценатів, щоб вони фінансували ці речі, і закрити управління культури. Все. Дякую, Олександр Вікторович. Дякую, Олександр Вікторович. Будь ласка, Ігор Пох. А якщо закрити освіту, управління? Тоже закрити, освіту закрити? Управління освіти обласне. Взагалі не до чого. Так, ми підкоряємось Міністерство освіти. Ви ж не працюєте не з дитячими садочками, ні школами, ні з технікумами. Тому для вас управління це таке, щось незрозуміло. Проти всіх управлінь. А лише залишається ЧДУ. Все нормально. А дарвався на управління культури. Він проти всіх. Ну, вот, между прочим, если вам интересны комментарии зрителей, тут пишут, пока народница говорила, было весело. Да. И говорит правду. Правду, и только правду. И только правду. Игорь Пох, пожалуйста. Я постараюсь коротко, но разделю свой небольшой спич на две части. Первая часть. Все мы люди, ну, кроме, может быть, Олега Соколика, уже, скажем, перешагнули там 30-летний порог, и, наверное, многие из нас помнят там 70-е, 80-е годы, когда к нам в наш Николаев приезжали различные эстрадные коллективы, особенно вот вокально-инструментальные ансамбли, да, там. И я, будучи мальчиком, юношей потом, старался не пропускать ни одного концерта, вообще ни одного, а на некоторые я ходил по 2-3 раза. Ну, на такие удачные более-менее коллективы.
И многие из нас помнят, что концерты составляли два отделения. И вот в первом отделении, как правило, игрались такие уныло-комсомольские песни, ну, то, что предписывалось, это не классика. Это уныло-комсомольские произведения, которые предписывались тем планом, или как это тогда называлось. А вот вторые отделения, эти коллективы, они отдавали мировым хитам. Да, то есть они вот таким образом, они, я помню это прекрасно, они даже переодевались, они снимали концертные костюмы, многие ансамбли, переодевались в джинсы, купленные, наверное, у фарцовщиков, естественно, да, вот, надевали футболки, снимали, убирали даже декорации, вот просто вот как здесь в студии, вот все эти в общем, все это было очень здорово и необычно, и они играли западную музыку. То есть они таким образом не просто там, ну, говоря на сленге, выеживались, да, а давали культуру, ту, которая была недоступна большинству из нас. Не только николаевцев, вообще в Союзе. К чему я это говорю? Вот таким образ такого второго отделения, вот для меня лично, да, и не только для меня, а для многих тысяч николаевцев, вот, все сейчас в течение программы хвалили, ну, в хорошем смысле, естественно, хвалили себя, свои заведения, где они работают, это очень правильно. Я хочу тоже похвалить, но не себя, а тех людей, которые привнесли в очередной раз в этот город вот ту высокую культуру, один из кусочков высокой культуры, которым... По моему мнению, можно при жизни поставить памятник, как бы это пафосно ни звучало. Вот таким вторым отделением, образом второго отделения, я считаю, замечательных преподавателей нашего музыкального училища, высшего музыкального училища, эстрадного отделения Владимира Алексеева и его супругу Татьяну Орлову. То, что они сделали, приехав сюда в свое время из Донецка, окончив Донецкую консерваторию, открыв здесь в Николаеве джаз-клуб, создав большой джазовый оркестр, который вырос уже в гастрольный коллектив, то есть они уже ездят и в Молдову, и по разным городам Украины. Это говорит о том, что в Николаеве на самом деле не все потеряно из культуры. То есть, конечно, все можно отделять, ну, разделять, да, фольклор, там, этнику, джаз, эстраду, рок-музыку и так далее. Но вот я просто... вот с экрана телевизором говорю им невероятно огромное спасибо этим людям. И вторая часть, она будет более короткая. Вот знаете, когда строители заливают из строительной пеной некие полости, да, вот пена заполняет вот эти полости. Вот эти полости, которые у нас, к сожалению, в частности в Николаеве, пустоты культурные, культурологичные, культурологические, начали с прошлого года заполнять гражданская инициатива. И можно по пальцам перечислить, но в принципе это очень здорово. Это кино под открытым небом, это проект «Спасский трамвай», да, там еще несколько проектов таких писательско-поэтических, музыкальных и так далее. То есть к этому не имеет никакого отношения ни управление культуры, ни государство, вообще ни городские власти. Люди сами по своей инициативе сделали ну, такие здоровские вещи. Просто для себя, для окружающих. И это тоже показатель того, что в Николаеве с культурой ну, не то, что не все потеряно, а все это растет. Дай Бог, чтобы это росло и дальше. Игорь, спасибо большое. Мы стремительно катимся к финалу, поэтому, уважаемые гости, по одной минуте каждому, только, пожалуйста, не перебирайте. Вот мне показывают 3 минуты, так что даже, я думаю, секунд 40, наверное, вам стоит уложиться каждому. Но зато вы подытоживаете всю передачу. Тарас Дмитрич. Я скажу 3 тези. По-перше, вузами треба дружити. Я хотів би, щоб Могилянка прийшла в гості до університету культури. Університет культури в аграрний університет, аграрний університет в коледж культури. Це перша теза. Друга теза – треба використовувати можливості, які в нас є. Є депутатський корпус, є органи місцевого самоврядування, є прекрасні керівники, є прекрасні творчі люди. Їх треба відкривати Миколаєву, не боятися, не ховатися, весна, за допомогою різних форм. І, звичайно, це синергія. Треба шукати можливість між меценатами і творчими колективами, між освітою, власне, національною, зарубіжними можливостями грантами.
треба, звичайно, по максимуму запрошувати зарубіжних світочів, науки, культури, техніки. І треба відкривати Миколаїв світ, і тоді він по-справжньому стане українським. Дякую. Наталія Вікторівна, будь ласка. По-перше, я хочу вам, Ярослав, подякувати, що ви надали таку унікальну площадку для цієї дискусії, аби ми почули один одного і взагалі підняли проблему освіти і культури. Тому що завжди можна говорити про економіку, можна говорити про соціальні проблеми, але ж завдяки культура була і буде завжди фундаментом, тим рівнем, на який, скажімо так, на якому буде будуватись потім економічна складова. Щодо освіти взагалі і щодо реформ, які відбуваються. Раніше було таке враження, що всіх учасників освітнього процесу запрошували в автобус і усаджували на пасажирські місця. А водій за кермо сідала, власне, сама система. Що відбувається зараз? Зараз кожен з нас має можливість і повинен бути за кермом. Людина, яка обирає напрям підготовки, вуз, освіту, люди, які обирають депутатів, тобто нам віддають повноваження, не управляє система, а ми. І ми маємо бути свідомими від цього, робити свідомий вибір. Ну і звісно, що як директор університету культури, я хочу сказати, подивіться, всі люди, які навчались в університеті, вони завжди поруч ідуть з культурою і з мистецтвом. Отже, шановні батьки, чуйте нас, віддавайте дітей на навчання в гуманітарні вузи, вузи культури, вузи міністерства, вони будуть завжди в прекрасному середовищі. Прекрасному середовищі серед таких талановитих людей. Дякую. Дякую, Надія Валеріївна, будь ласка. Дуже коротко, будь ласка, і ви, Михайло Федорович. Дуже коротко, я хочу подитожити. Я ще раз дякую, дуже сьогодні цікава тема. І дуже дякую Ярославу Володимировичу за те, що він сьогодні її підняв. Так я приєднуюсь. І хочу сказати таке, що дійсно не хлібом єдиним. І сьогодні ця піднята тема підкреслює те, що сьогодні ще є люди готові, спроможні. Оце єдиним, оцю духовність, оцю культурність миколаївців, власне, з нею працювати, робити, відновлювати. І те, що ми вже сьогодні говоримо про те в цій студії, це вже є плюс, це є якийсь крок вперед. Дякую, Михайло Федорович. Я дуже вдячний всім, хто присутній, всім, хто відгукнувся по телефону, всім тим, хто не байдужий до культури. І особливо в нашому телебаченні. Дякую. Я думаю, що не варто було витрачати час на подяки. Це і так зрозуміло. Ми справді вдячні вам, панове, шановні наші дами, за те, що ви прийшли, за те, що приєдналися до дискусії. Але найголовніше, це декілька разів лунало. Не будьте байдужими. Ми про це кажемо на будь-якій програмі, на кожному контраргументі повторюємо. Не зважаючи на те, про що йде тут мова, про культуру, про економіку, про безпеку, про будь-що. Все залежить виключно від нас. Дуже добре сказав Ігор Пух. Дуже добре сказали інші виступаючі, які казали про те, що у будь-якому випадку, там, де не вистачає чогось з боку держави, там, де не вистачає чогось з боку керівництва громадою, створюється це руками саме тих людей, які розуміють, нам потрібно саме це. Ми потребуємо читання миколаївського публічного читання, ми потребуємо кіно під відкритим небом, ми потребуємо всього того, що ми саме можемо дати і собі, і тим, кому це цікаво. Такі об'єднання, про які ми казали, як колись був Арго, а зараз є багато чого навколо галереї Наспальської, навколо того кіноклубу, яким керує Олександр Вікторович, навколо... перепрошую, так, Олександра Філоненко, навколо того поетичного клубу, де ви читаєте вірші. Все це у Миколаєві є. Людина, яка нам телефонувала, казала, що не вистачає телевізійної будь-якої культурної реклами, можливо, не вистачає. Дивіться телеканал «Миколаїв», тут ми багато розповідаємо про це, розповідатимемо ще більше. Головне, знову ж таки, не будьте байдужими і лишайтеся з нами. На все добре, до побачення. Зустрінемося наступного тижня.